Єдиний союзник, який залишився у Росії – Білорусь. Ми у Росії другі покупці газу після німців, але переробляємо величезну кількість їхньої нафти. Звичайно, вони не хочуть втратити Білорусь і економічно, але найбільше політично, тому що втративши Білорусь, буде найсильніший удар по внутрішній політиці Росії. І ось, приїзд багатьох американців, а потім держсекретаря Майка Помпео у Білорусь, що дуже схвилювало нашого східного сусіда. Але ми суверенна незалежна держава, ми маємо право здійснювати свою як внутрішню, так і зовнішню політику. Я виходив насамперед із цього, розуміючи, звичайно, що я затиснутий разом з вами між молотом і ковадлом, між цими двома гігантами. З одного боку Росія, з іншого Євросоюз і котел, який нас постійно підігріває з півдня – Україна. Україна, яка воює. Ну, остается ли Лукашенко таки союзником Российской Федерации? Как будут развиваться события 9 августа? Как вы думаете, будет ли Россия вмешиваться в выборы? Ну, Россия, вона вже проводить свою власну гру, принаймні в інформаційному полі, і це очевидь, вона проводить свою економічну гру. Ідея Росії – це послабити позиції або Лукашенка, або якщо Лукашенка буде змінений, зробити так, щоб в разі змін, хоча вони мали вірогідність, щоб новий президент був якомога більш слабким. І в такому разі можна спробувати нав'язувати свій порядок день. Ще один з можливих сценаріїв – це повторення 10-го року. Нагадаю, що тоді були придушені масові акції протесту в Мінську, Білорусь потрапила під санкції Заходу. Після цього всі спромоглася змусити Білорусь до вступу до Митного Союзу в 2015 році. Тому для Росії такий варіант також дуже-дуже, скажімо так, вигідний. І зважаючи на попередні заяви Лукашенка про те, що саме Росія втручається в внутрішньополітичні події Білорусі, то заява про союзника – так, це гра на внутрішньополітичному російському полі, тому що підкреслює, що цієї фрази єдиний, Лукашенко спробує створити таку собі громадську думку схвально, що не можна ж агресивно діяти щодо єдиного союзника начебто. І таким чином спробує також хоча б трохи убезпечити себе саме під час і головне після президентських виборів 9 жовтня. Mm-hmm. 9 августа.